Тодішній заступник голови МВС Сергій Чеботар, якого підозрюють у кришуванні кримінальних схем у міністерстві, не прийшов на допит. Як повідомили у Генпрокуратурі, йому встигли вручити повістку на допит у якості свідка, адже про підозру ще не заявили. Нагадаю, минулого тижня з'явилася інформація, що Чеботар полетів до Австрії. Крім того, у ГПУ повідомили, що вже допросили 4 суддів Конституційного суду у справі про узурпацію влади президентом-втікачем Віктором Януковичем, коли 2010 року за рішенням працівників Феміди майже вся влада перейшла до його рук. Проте підозру суддям також не висунули. Щодо узурпації влади, дійсно, Служба безпеки України розпочато кримінальне провадження за фактом винесення правосудного рішення суддями Неконституційного суду, яке сприяло узурпації влади. На даний час допитуються ці судді. Наскільки я пам'ятаю, на вчорашній день 4 судді було допитано, фамілії я вам не скажу. І слідство триває. Підозра будь-кому на даний час Служби безпеки не висувалась.